Зайшов я до Укрпошти сплатити рахунок за електроенергію, а потрапив немов у фронтоварну лавку. Тут мені і пральний порошочок, і мило, і туалетний папірець пропонували, зрештою, журнальчик з рецептами. Так було завжди, але щоб так нав'язливо. Тому з іронією питаю, невже у директору на премію не вистачає, і ви план не виконуєте? А мені ні. Ви що, у нас збитки? Я кажу, які? Ми з Китаєм більше не співпрацюємо, не відправляємо посилки. І тут я зрозумів, що це перший серйозний дзвіночок. Ми на порозі великої економічної кризи, яка поглине увесь світ.